ось такі ось вони бентежні та непередбачувані кораблі бувають у житті. І куди людину корабликом життя тільки не заведе. Так, Олеже, погоджуюсь з тобою. Я підозрюю, що ти не просто так от заговорив на цю тему. Певне, в тебе вже є якась життєва історія про чийсь кораблик. Ти вгадала. Від тебе, Надія, ну от нічого не приховаєш. Зазвичай вранці ми вмикаємо сюжети, які стосуються спорту. Це, як правило, ранкові вправи, фітнес-тренери. Але сьогодні, підшукаючи сюжетик на цю тему, я випадково наштовхнувся в архіві Житомирського телебачення на спортивну подію, що відбулася півроку тому, але відголос якої і досі має доволі потужний резонанс. Ну ти давай вже розповідай нам, що ж це за подія, а то так заінтригував і все, і замовк. Розповідай далі. Ну, власне, подія була приурочена досягненням дівчини, що обрала нетиповий шлях у цьому житті, як для жінки. І досягла великого успіху, прославивши Житомирщину та й Україну на весь світ. Ти продовжиш розігрівати нашу цікавість і все ж таки не говориш, що це за дівчина, де і що, як відбувалося. Розповідай далі. Ні, я нічого не розкажу. Краще за мене скаже сюжет наших колег. Протягом 2 днів у житомирському спорткомплексі «Авангард» тривав турнір з кікбоксингу під назвою «Житомирська піранія». Він приурочений до ювілейного дня народження заслуженого майстра спорту з кікбоксингу та майстра спорту міжнародного класу з боксу Віри Макресової. До учасників турніру вона вийшла разом з маленьким сином, який здійснив тайм-аут у її спортивній кар'єрі. Звучало багато привітань на адресу видатної спортсменки, а нині і тренера. Віра Макресова разом з чоловіком В'ячеславом Гупенчуком є наставниками молодих спортсменів. Вони вирощують не тільки спортсменів, а й особистостей. І сьогоднішній турнір – це теж виховання, тому що підтримувати тих, які вже досягли успіху і результатів – це теж якесь правонаслідування молодших. Тому ми сьогодні з радістю від усього управління вітали Віру Макресову, видатну спортсменку, яка прославила наше місто, область, Україну. І я думаю, на таких людей потрібно рівнятися. На честь ювілярки виступали спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». В боях кожен вихованець мріяв подарувати ювілярці перемогу. Я хочу подякувати їй за ту мотивацію, яку вона дає кікбоксерам, які тренуються в цьому залі, щоб вони розуміли, що кожен може стати тим, ким він хоче, якщо він буде працювати над цим і він дійсно захоче цього. Зараз найбільшим результатом це я чемпіон України з кікбоксингу 2017 серед школярів. В Прийнді змагались представники різних вікових груп і вагових категорій. Приїхали спортсмени з багатьох куточків нашої області, а також гості з боярки Київської області. Було багато цікавих поєдинків, в яких спортсменів продемонстрували високий рівень майстерності. Віра Макресова є для них справжнім взірцем і лідером. Віра Макресова, вона є яскравим прикладом самореалізації в спорті. Тобто вона досягла максимальних вершин у кікбоксингу, а також в олімпійському виді спорту боксу. І вона для наших вихованців з прошколи «Авангард», а взагалі для вихованців житомирського кікбоксингу є взірцем для наслідування. Ці змагання ми проводимо завжди в кінці навчального року з метою бойової практики для кікбоксерів-початківців. Тому це не відбір в якусь команду, це не підготовка до якихось всеукраїнських змагань. Зараз ми хочемо просто продивитися, побачити результат своєї роботи напротязі навчального року саме з початківцями. Сама ювілярка навіть не сподівалася отримати стільки позитивних емоцій на цьому турнірі. Він для неї став найкращим подарунком. Сьогодні почула дуже багато приємних слів і побажань в свій адрес, що понять скули від посмішки. Тому дуже всім вдячна за увагу, за приємні сюрпризи, за все, що для мене зробили друзі і мій чоловік. Я просто переповнена позитивними емоціями. Сергій Багінський, Максим Водний, новини Житомирщини. Ось такі вони, наші жінки, і битися вміють, і красивими при цьому виглядають, Олеже, і сімейний затишок облаштовують. Я думаю, що в нас зараз якраз прийшов час, щоб запрошувати, напевно, наступних наших гостей.
Так, але доки гості будуть вмощуватися на нашому зручному диванчику, я пропоную переглянути сюжет опитування, який ми провели на Михайлівській, де ми з'ясовували, як ставляться житомиряни до дівчат, що займаються таким мужнім видом спорту, як кікбоксинг. Чи подобаються тобі дівчата, які займаються кікбоксом? Я не знаю, що таке кікбокс. Ну, а як ти думаєш, що таке кікбокс? Дуже не знаю. Ну, бокс? Бокс – щось таке боротьба, мабуть. Дівчата, які займаються боротьбою, подобаються? Ну, мабуть, так. А як ти ставишся до дівчат, які займаються кікбоксом? Позитивно? Так, я вважаю, що дівчата якраз повинні займатися силовими видами спорту, адже енергії багато і треба кудись дівати час від часу. Ой, ну таке складне запитання і таке провокативне, можна сказати. Ну, звісно, що кожна людина повинна і вміти за себе постояти, і себе захистити, але ну, чи я б зустрічався з такою дівчиною, не знаю. Ну, а чому? Що тебе бентежить? Власне, те, що вона займається кікбоксингом. Це взагалі такий агресивний вид спорту, як для дівчат, але ну, якщо дівчина цим займається, напевно, круто. Чи подобаються вам дівчата, які займаються кікбоксом? Мені подобаються всі і дівчата, і юнаки, ті, які займаються корисною справою для себе. Ті, які йдуть в майбутнє. Упевнено, майбутнє шагає, щоб хоч щось добитися в цій житті доброго, лучшого і кращого. Я не бачив, або, можливо, зустрічав, але ну, не знав, що якісь дівчата займаються кікбоксингом, тому я не можу судити. Чи подобаються тобі дівчата, які займаються кікбоксом? Чому ні? Ну, які емоції вони в тебе викликають? Та, власне, реалії нашого часу зобов'язують, щоб навіть дівчина вміла за себе постояти. Чи подобаються вам дівчата, які займаються кікбоксом? Чому? Я любитель дівчат. Я не збочинець, я любитель. Напевно, ні. А чому? Ну, може і побити. Ну, добра жінка буде, воспітає, але, як сказати, ну, це чересчур, навіть, як, ну, фігурне катання такі, потім жіноче, да, більш жіночніше. Це, ну, кікбоксинг – це, ну, не дівчаче. Ну, це сложний вопрос. Якщо дівчина красива, то, звісно, нравится. Можливо, якась бентежність виникає від того, що дівчина займається? Нікакої. Я сам тренер по рукопашному бою ММА, тому нікакої бентежності не виникає точно. Окей. Ну що ж, ось так ось реагують, власне, житомиряни на дівчат, які займаються мужнім мистецтвом кулачного двобою. А ми, власне, раді вітати у нас в студії подружжя кікбоксерів, заслуженого майстра спорту України з кікбоксингу, Віру Макресову та на прізвисько Піранія, до речі, та її чоловіка, заслуженого тренера України з кікбоксингу В'ячеслава Гопанчука і їхнього сина Всеволода. Доброго ранку! Доброго ранку! Ми раді вас вітати в нашій студії. Насправді, ми вже з паном В'ячеславом зустрічалися в цій студії. І, Віру, вам скажу чесно, вони тут були чоловіки, і вони між собою згадували вас. Говорили, говорили. Я наслухалася. Вони розказували про Віру, про Піранію. Я думала, що сьогодні в студію до нас завітає Віра, така статна жінка, Піранія, асоціація. Тут прийшла малесенька, худесенька і дуже красива і чарівна. Дякую. Пані Віро і пане В'ячеславе, ми щойно дивилися опитування. Які ваші враження від того, що ви почули? Ну, взагалі, дуже цікаво зі сторони подивитися опитування. Ну, я скажу, що взагалі людина повинна займатися за покликом своєї душі. Неважливо, там, хлопець, дівчина. Якщо це заняття дає людині щастя, дає їй дихати, то потрібно цим займатися.
І неважливо, ти хлопець чи дівчина. Ну, це особисто моя думка. Віра, а що вас привело от у такий світ кікбоксингу? Вас, можливо, хтось ображав, ви хотіли навчитись захищатися, чи навпаки, це для вас, може, такий дуже активний фітнес? Ну, я почала займатися в підлітковому віці. Я думаю, що у будь-якого підлітка в віці 14-15 років є свої певні кумири. Так само і в мене був кумир, був, так сказати, улюблений герой фільму, який на мене справив дуже емоційне враження. І от я мріяла бути схожою, прагнула. На кого? Ну, був такий герой Рассел Кроу. Він знімався у фільмі «Гладіатор». Я от пам'ятаю цей фільм, на мене дуже справив емоційне враження. От в мене була мрія бути схожою. Так сказати, я захоплювалася такими якостями, які от проявив, можна сказати, цей герой в фільмі. Це були якби мої такі ідеальні якості людини. І я завжди от мріяла бути теж такою сильною, вольовою, долати труднощі. Ну, так сказати. Тобто ти завжди в ринг виходиш як в колізей, та? Ну, якщо чесно, да. Цей фільм справа не має таке враження. От завжди от дуже допомагав мені в тренувальному процесі. Завжди, коли мені було важко, от я згадувала цей момент, згадувала цей фільм, і от згадувала цього героя. Він для мене таким був кумиром. І я от хотіла не здаватися, він мені допомагав. У нього там були ще деякі і інші риси, він ще армією керував, то, можливо, ти вже наступна сходинка. Ну, я таким не задумувалася. Ви говорите, що це було вашою мрією стати сильною жінкою. Але все ж таки, який був той перший крок до цієї мрії? Ну, от перший крок, я дуже хотіла записатися на якесь єдиноборство. Моя мама була, звичайно, проти, вона хотіла, щоб я, так як і дівчинка, займалася там малюванням, мистецтвом. Ну, як сказати, моя наполегливість перемогла. Я знаю, от в наших таких колах єдиноборств подейкують, що до вас, що ви, пане В'ячеслав, не дуже охоче берете до себе дівчат. Я чим вас так, Віра, підкупила, що ви почали її тренувати? Ну, скажімо так, що кожен тренер, як і спортсмен, має етапи свого формування. Наприклад, коли я був молодим тренером, то я, в принципі, на стать не звертав уваги. Брав і хлопців, і дівчат. Але коли з Вірою ми вийшли в склад збірних України з кікбоксингу і з боксу, і почали проводити дуже багато часу на зборах, жіночі збірної команди України з боксу. Це, скажімо так, кожен місяць двохтижневий збір на протязі 2 років. І коли я стикнувся зі специфікою підготовки дівчат і зрозумів, наскільки це важко. То, наприклад, уже коли Віра закінчила активні виступи в спорті, то знаючи цю важкість тренування дівчат, вже просто не захотіли знову цим займатися. До речі, теж цікаво, Віра, коли ви почали займатися боксом, ви вже на той момент в кікбоксі нормально так досягли, так? Що вас ще й так в бокс так потягнуло? Ну, бокс це взагалі не планувала, потрапила випадково. Я виступала на змаганнях по кікбоксингу. Так вийшло, що я отримала травму. І лікарі мені сказали, що десь рік не можна працювати ногами. Тому якби ми з моїм чоловіком, тренером, вирішили спробувати себе в боксі. Та як там тільки працюєш руками, так, щоб сказати, так не засиджуватися. От я спробувала, сподобалось, з'явились успіхи. Воно, як так би сказати, пішло. Ну і затрималась. На сьогодні в Житомирі, в області, ви, здається, єдина майстер спорту міжнародного класу з боксу серед жінок, чи я помиляюсь? Ну, в місті Житомирі. Взагалі не тільки серед жінок, і серед чоловіків. Тобто у нас в Житомирській області підготовлено з боксу 2 майстер спорту міжнародного класу. Це Володимир Матвійчук, місто Бердичів, це перший на Житомирщині міжнародний з боксу. І друга – це Віра Макресова на Житомирщині. А в місті Житомирі вона на даний час перша і єдина. Віро, декілька років назад, коли ви вирішили вже серйозно зайнятися кікбоксингом, як до цього поставилися ваші батьки і взагалі ваша родина, ваші друзі? Як вони це тоді сприйняли? Чи не були от якісь там певні недорозуміння, чи навпаки була підтримка? І як, коли ви вже є зараз призером, коли ви є чемпіонкою, і як вони зараз до цього ставляться? Ну, можна сказати, декілька років, багато років тому.
Зараз вже, звичайно, звикли, вже розуміють, що це мій стиль життя. А раніше, колись, дуже давно, коли мені було, так сказати, 14 років, то, звичайно, мама моя була проти, як я вже казала. Вона хотіла, щоб я, так як я дівчинка, займалася там, мистецтвом. А друзі? Друзі? Друзі, боже, я вже навіть не пам'ятаю. Всі наші друзі, всі в спорті. Да, в принципі, тому так. Тому вони вас всі підтримали. Да, якби так сказати, можна сказати, мої більш такі справжні друзі з'явилися в спорті. Тому, звичайно, підтримують. Просто у кожної людини, от Бог дав кожної людини здібності певні. І от, скажімо, і кожна людина намагається їх реалізувати в цьому житті. І коли будь-якій дівчині Бог дав здібності до спорту, і в неї є бажання чим займатися, то чого не реалізуватися в спорті? Тобто, я так розумію, мало того, що ви реалізувалися, ви ще і знайшли свою сім'ю, да, родину і друзів, так? Так. Да. Наскільки було непросто тренувати віру? Все-таки ви, звичайно, звикли муштрувати хлопців, напевно, ви військовий ще до всього. Ви, напевно, звикли до певної лексики, а тут дівчина, тут, напевно, треба якось так сценарій трохи фільтрувати. Я думаю, коли до тебе прийшла, я небагато відрізнялася від хлопчика. Ну, я не робив різницю, коли я тренував віру, я не робив різницю між хлопцями і дівчатами. Тобто вона тренувалась по плану хлопців разом з ними, витримуючи всі ті ж навантаження. Єдине, що от, важко було її секундувати під час поєдинків, бо, ну, скажімо, це ж кохана людина. Ну, це вже було пізніше, коли ми вже стали. І коли вона виходила в ринг, я завжди сприймав це дуже емоційно. А, тобто, якщо там Віра інколи пропускала, то ви там зараз... Ну, було бажання. Тобто секундант, тренер повинен дуже хладнокровно підходити до поєдинку, щоб прорахувати тактичний варіант і під час бою внести зміни. А от з нею цього хладнокров'я не вистачало. Тобто, коли вона виходила в ринг, все дуже було емоційно, і ці бої можна було тільки потім продивлятися, щоб зробити висновки і проаналізувати. На початкових етапах, коли тільки прийшла займатися, то взагалі, які ви кажете, там поблажки. Для мене мріяла навпаки, щоб отримувати нагрузки, такі як хлопець, бо для мене, я пам'ятаю, в підлітковому віці був комплімент, коли мене хтось путав з хлопцем. Тоді я відчувала себе такою щасливою. Було навіть таке. Пане В'ячеславе, ми знаємо, що ви навіть організували і створили турнір, присвячений вашій дружині. Як виникла ідея? Взагалі у нас, скажімо, виникла ідея проводити турніри, присвячуючись якихось житомирянам, які прославили наше місто і регіон. І ми вже, скажімо, проводили турніри, присвячуючись якимось історичним постатям, які, скажімо, вплинули на розвиток нашого регіону і жили в нашому місті. А враховуючи, що у Віри в цьому році був юбілей, і вона теж людина, яка прославила наше місто на весь світ, бо Віру знають весь світ. Я зараз приїжджаю на змагання, і мене до цього часу підходять тренери з інших, там, з Фінляндії підходять, і питають, як вона, що там вона. Я показую фотографії нашої дитини. І от враховуючи цей нюанс, юбілей, ми вирішили присвятити цей турнір їй, назвали його «Житомирське пірання», запросили всіх учнів, які вже теж мають сім'ї, які колись з нею разом в залі стояли в парах і на снарядах. Вони всі прийшли, навіть запросили Олега, враховуючи, що Олег теж разом з нею стояв в парі і получав тумаків. Так, він розповідав, що отримав трішки від Віри свого часу. І вийшло, скажімо так, дуже яскраво, бо, скажімо, всі прийшли, кого навіть вже багато років не бачили. Олег прийшов з віршом, до речі, він... Давайте, так. Да. У нас якраз ефірний час назад трохи зжатий, тоді давайте, власне, ним так уже красиво підведемо підсумок. Коли Віра в ринзі електрика, цікаво, от, що існиться вночі? Хижа риба, боксерська поетика, картини Сальвадора Далі. Її виступ – п'янка революція, відчуває в суперниках все. У Русі вона, у Русі вони, так підхоплює раж, рве і несе. А у захисті Віра, мов, Арктика. Бою тактика в неї струнка, такої пірання, мов, Африка. Шквал нестримних ударів, ріка. Знахабніло в кут ворога тикає, в клинчі в'яже з бійців макраме. Воля в ринзі за місами дихає. Піранія, ринг завжди твій. Гаджиме. Це прийський вірш. Бачите, у кожної людини є здібності. Олега – здібності до
Ми дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ми бажаємо вам нових перемог. Бажаємо вам ще таких прекрасних діточок. У вас дуже красива сім'я. Перемагайте і прославляйте далі нашу країну. Дякую. І приходьте до нас в гості. Дякуємо за запрошення. Дякую. А вам нагадуємо, що гостями студії була Віра Макресова, В'ячеслав Гопанчук та їхній син Всеволод.